Щире вітання усім, хто сьогодні з нами в студії. Олена Данилюк із черговим випуском новин регіону. І протягом наступних 30 хвилин мої колеги розкажуть вам про події чергового дня тижня. А ось головні теми випуску. Відче у вигляді монолога міського голови. У Бурштині питання громади слухали без участі громади. Тілесні пошкодження виявилися несумісними з життям. Репортаж із Ворохти. Телефонні активісти активізувалися, проте у Коломиї їх спіткала невдача. Начальник управління культури облдержадміністрації Володимир Федурак відзвітував про виконану культ працівниками роботу за минулий рік. За його словами, намічені заходи вдалося виконати повністю. Про деякі подробиці щорічного звіту управління культури розповість Ліліана Хомишин. Виконано на 100%. Всі культурні заходи в Івано-Франківській області, які були заплановані у минулому році, провели. На все про все витратили понад 1 200 000 гривень. В основному спрямовували кошти на зміцнення матеріально-технічної бази, ремонтували сільські клуби та допомагали культурним закладам обласного значення. Було виділено 290 тисяч гривень на ремонт покрівлі музею етнографії та екології в місті Яремчі, який є філіалом Коломийського національного музею етнографії народного мистецтва «Сучне покуття». Ремонт приміщення меморіального комплексу Дем'янів Лас в місті Івано-Франківську, філіал обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери – 131 900 гривень. Ремонт покрівлі Івано-Франківського академічного обласного драматичного театру імені Івана Франка – 245 100 гривень. Обурило депутатів обласної ради звільнення директора обласної філармонії Андрія Савки. Попри те, що і колектив, і громадськість його підтримують, в управлінні культури провели перевірку закладу і виявили низку порушень у роботі. Депутати облради все ж вважають Андрія Савку чинним директором і попросили владу наступного разу дати колективу самому обрати собі керівника. Нехай колектив в кінці кінців обласної філармонії сам проведе свої закриті засідання, сам обере собі директора, щоб то було одностайно, в таємному режимі, без присутності і тиску представників обласної державної адміністрації, а вони в тому колективі самі знають, хто кого вони хочуть і так далі. Нехай вони просто демократично оберуть собі керівника, а ми на сесії обласної ради його затвердимо. Захочуть вони назад Савку, оберуть його більшості. Буде Савка, захочуть там Пупкіна, буде їм Пупкін, але буде той керівник, якого хоче сам колектив, самі працівники. Тоді будемо сподіватися, що нарешті там перестане вже трясти і ця турбулентність закінчиться. Підбір кандидатів на заміщення посади директора філармонії ще триває. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». Гуманітарну допомогу з Німеччини, збір якої ініційований спільно з Галицькою районною організацією політичної партії «УДАР», отримали сім'я переселенців із Попасної Луганської області, що проживає у Галицькому районі, та сім'я учасника АТО із Ланів. Більше знає Віталіна Запорожець. Маленька Іруся приміряє нові черевички. Брат Юрко куштує солодкий презент. Сім'я учасника АТО Андрія Смука отримала допомогу з Німеччини. Це практично новий. Из магазина. 28 и что? 24. Он может быть залезет. Дуже вдячна, що от є волонтери, що допомагають таким сім'ям, як учасникам АТО. Курт Зімхен, благодійник, представляє німецьку сторону. Чоловік впевнений, добра справа повинна бути безкорислива. Я тільки хочу допомагати. Я не тільки бізнес з таким, я допомагаю. Я живу тут. Я живу в Україні, село Березівка, як я сказав, і ну, хто вміє думати, знає, де він стоїть. І хто стоїть на стороні України, допомагає. Сім'я переселенців із Попасної, що вже 2 місяці проживає у Делієві, теж отримала допомогу від благодійників. Ми приїхали, ми з собою практично нічого не привезли. Абсолютно. Ну, що змогли в машину кинути, то у нас же ж та сама одна машина в аварію попала, коли ми їхали. Все, що було в машині, все повністю залишилось.
Волонтери кажуть, намагаються допомогти усім, хто до них звертається. До нас звернулися мешканці села Деліїв, це сім'я переселенців з зони АТО з Попасного. За допомогою ми їм привезли речі домашнього вжитку, також дітям різні подарунки. І завітали також у село Лани, де нас попросили також про якусь допомогу. Це родина нашого бійця АТО, якими ж також привезли їхнім дітям подарунки, взуття і також речі необхідного домашнього вжитку. Нагадаємо, днями від цих же благодійників допомогу отримали також і соціально незахищені верстви населення. У селищі Ланчин Надвірнянського району відзначили 120-ту річницю від дня народження січового стрільця, письменника, журналіста Юрія Шкрумеляка. Пам'ять славного краянина вшанували літературно-музичним віччям, молитвою, патріотичною поезією та піснями. Селище Ланчин – це та земля, де 18 квітня 1895 року з'явився на світ Юрій Шкрумеляк. Тут вчився і звідси пішов у широкий світ. І вже тоді прославив свою малу батьківщину – навчанням, працею і національною позицією. За ці заслуги й шанують ланчинці свого земляка – січового стрільця, журналіста, письменника. Щороку у квітневу пору згадують молитвою та урочистими заходами, підкреслюючи значущість односельця у становленні української держави, внесок у скарбницю українського літератури та його приклад для патріотичного виховання сучасної молоді. Не так легко далася наша держава, і тому приклад Юрія Шкрумеляка – це є, ну, мені здається, такий приклад, який вартий наслідувати. І символічно, що сьогодні в Ланчині зібралися і малесенькі діти, які читають оті віршики Шкрумеляка, з якою радістю, з якою гордістю доросле населення згадує. Земляки неодноразово згадували про тяжке життя Юрія Шкрумеляка, адже йому, як і багатьом українським патріотам, довелось розплатитись за любов до рідної землі 10 роками ув'язнення у радянському концтаборі. Юрій Шкрумеляк залишив великий літературний доробок, адже був відомим співцем січового стрілецтва та дитячим письменником. Його перу належать 30 книжок. Крім того, багато років працював журналістом, а на сторінках української історії він увічнений як учасник Першої світової війни у складі січового стрілецтва. На превеликий жаль, це не робилось 23 роки незалежності на сході України. Ми маємо зараз цей результат. Оце є саме основне, тому що ми вчимо дітей українського, а Юрій Шкрумеляк – це є запорука того всього, що робиться для української держави. Це постать одна з найвидатніших в нашій державі Україна. Це є той же самий послідовник українського націоналізму. Це людина, яка любила безмежно свою державу. Пам'ятник відомому землякові у рідному селищі звели 20 років назад. Автор монумента згадує, що виконував цю роботу швидко за допомогою фотографій і розповідей про зовнішність Юрія Шкрумеляка. Це була хоч важка справа, але важлива. Тому від такого завдання не відмовився. Прийшлося, може, за 2-3 місяці зробити цей пам'ятник, бо тягнулося питання, поки дозволили, а то треба було терміново зробити. Так що ліпив з глини, потім виливав сам з бетону. І старше, і молодше покоління вивчає та популяризує творчість Юрія Шкрумеляка. Жоден захід у селищі не обходиться без його віршів та пісень. А ще у Ланчині є вулиця Юрія Шкрумеляка, школа носить його ім'я і навіть має свій гімн на слова цього поета. Для належного вшанування відомого патріота, січового стрільця, письменника, журналіста та громадського діяча на Надвірнянщині 2015 рік проголошено роком Юрія Шкрумеляка. А перед громадою стоїть завдання відновити могилу на Личаківському кладовищі у Львові, де похований цей великий син Карпатського краю. Світлана Гаєвська, Іван Сем'янів для новин телеканалу «Раї». В Івано-Франківську відкрили виставку картин художників, які змушують відвідувачів згадати часи Революції Гідності, відчути героїчну атмосферу революційних буднів. На виставці представлені роботи 14 художників з різних регіонів України. Вогонь, кров, вбивство, згуртованість, підтримка і воля до перемоги. Саме це художники намагалися зобразити у своїх роботах. Кожен малював по-своєму. Киянин Андрій Набока перш за все хотів передати відчуття. Облич, каже, там не потрібно. Бочки, вогонь, ноги, руки. Оце все, ці композиції, на мій погляд, вони не потребують ніяких облич. Бо все це фактура виражає сама себе. І головним в цих роботах є вогонь.
Відвідувачу виставки більше всього припали до душі роботи івано-франківця Андрія Єфіменка. Він каже, картини пробирають до глибини душі. Важко описати такі словами. Це, напевно, людина була на Майдані, пережила дуже багато тут і... Ну, втрата дуже серйозна. Як, мабуть, кожен небайдужий, це мені було близько. Майдан і те, що було потім після Майдану, люди, які згоріли в Іловайську. Ну, тут представлено, можна сказати, фрагменти з того, що відбувалось. Більше 50 картин руками художників зі всієї України. Виставка триватиме до 10 травня. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». Одна з наймасштабніших реформ – децентралізація влади на користь місцевих громад. Для її втілення доведеться не лише забирати повноваження у центральних відомств і державних адміністрацій, а й перекроювати адміністративно-територіальний устрій України, збільшуючи громади та райони. У зв'язку з цим у Бурштині відбулось віче з питання добровільного об'єднання територіальних громад, прилеглих до міста сіл. Проте через необізнаність жителів міста та навколишніх сіл про час та місце проведення зібрання – у залі Палацу культури «Прометей» зібралося лише кілька десятків людей. Не було навіть представників усіх населених пунктів, які заплановано приєднати до Бурштина. Тож віче перетворилося у суцільний майже годинний монолог міського голови Петра Курляка. Села Коростовичі, Дем'янів, Старий Мартинів та Насташине можуть приєднатись до Бурштина. Питання з добровільного об'єднання територіальних громад обговорили на віче. Ми стаємо вагоміші як адміністративний центр. Вагоміші в загальному державному плані. Друге, ми отримуємо не тільки додаткове фінансування на таке об'єднання від уряду, це додаткове, крім бюджету, а ми ще можемо виграти гранти, наприклад, від ГІЗу, що дасть насправді серйозні переваги. Для Бурштина важливо збільшити чисельність, щоб місто росло. Ми отримуємо більшу чисельність. Міський голова окреслив перспективи і для сіл. Буде спільна територія, значить ми повинні обслуговувати так само ці території, як і місто. Зорганізувати сортування сміття, забезпечити вивіз цього сміття і таке інше. Змушені будуть ходити міські автобуси. І це вирішить питання добирання працівників чи мешканців навколишніх сіл до своєї роботи. Саме обговорення було пасивним, адже навіче не завітали представники громад сіл, котрим запропонували об'єднатись, та жителі Бурштина. Голова Коростовичівської сільської ради пообіцяла винести пропозицію на розгляд громади. Що нам 4 кілометри до Бурштина, то не є 20 кілометрів до Галича. Ну, але це в такому, я думаю, форматі, щоб вистріли, треба розмовитися з громадами. Голова Насташинської сільради підтримав пропозицію об'єднатися. Ініціативу підтримуємо і робочу групу, контактні телефони, і працюємо в цьому напрямку. З Дем'янова та Старого Мартинева не було ані представників громади, ані сільських голів. Наразі питання об'єднання окремих територіальних громад до Бурштина залишаються відкритим. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал «Раї». У Надвірнянському профтехучилищі номер 11 пройшло засідання обласної сесії викладачів та майстрів виробничого навчання деревообробних професій професійно-технічних навчальних закладів області. Обговорювали питання використання новітнього обладнання при підготовці фахівців деревообробних професій. За круглим столом учасники засідання обласної секції викладачів та майстрів виробничого навчання деревообробних професій, продовжуючи європейську тему, обговорили питання впровадження інноваційних технологій у навчально-виробничий процес та використання новітнього обладнання. Ішла мова і про методику сучасного уроку. На сьогоднішній день ми організовуємо засідання обласної методичної секції викладачів та майстрів столярних професій. Тематика нашого засідання – це використання новітнього обладнання при підготовці фахівців деревообробних професій на уроках теоретичного та виробничого навчання. Сучасний європейський урок на тему використання новітнього обладнання при підготовці фахівців деревообробних професій, а саме електрофрезерувальних при підготовці фахівців, дав викладач спецдисциплін Василь.
Василь Остап'юк. Урок проходив в аудиторії, яка повністю виконана в дереві руками майстрів і учнів училища. Випускники ПТУ, до речі, є добре задіяні на ринку праці навіть в Європі. У першу чергу ми готуємо кваліфікованих робітників згідно наших державних стандартів. Відкритий урок завершився майстер-класом майстра виробничого навчання Михайла Яремчука на тему оздоблення теслярських виробів за допомогою новітнього обладнання. Учасники обласної методичної секції, підсумовуючи все побачене у надвірній, вважають, у профтехосвіти є майбутнє. Працівники сектору кримінальної міліції у справах дітей обласного управління внутрішніх справ Івано-Франківщини зустрілися з профілактичною метою з першокурсниками коледжу електронних приладів, що в обласному центрі. Правоохоронці розповіли студентам про аспекти злочинності в молодіжному середовищі. Проблема підліткової злочинності залишається досить актуальною. Представники цієї вікової категорії найчастіше вдаються до вчинення таких майнових посягань, як крадіжки та грабежі. Занепокоєння викликає і вживання неповнолітніми алкогольних напоїв та наркотичних засобів. Правоохоронці попередили студентів про наслідки кримінальних правопорушень та розповіли, як уникати втягнення у злочинну діяльність, що нерідко відбувається під негативним впливом дорослих співучасників злочинів. Проблема підліткової злочинності не залишається актуальною, і тому тим більше для міста Івано-Франківська в цьому навчальному закладі є дуже багато дітей, практично більшість дітей, значить це є жителі області, є інших областей. Тому перший курс вони проходили таку, скажімо, адаптацію для того, щоб вони не попали під вплив дорослих чи не стали на шлях злочинний шлях, тому що діти проживають переважно на квартирах. Без контролю батьків, тільки під наглядом, скажімо, чи під контролем педагогічного колективу, де вони навчаються, тому ми сьогодні провели таку лекцію. Щоб застерегти молодь від наслідків вживання наркотиків, студентам продемонстрували документальний фільм антинаркоманійної тематики. Враження, звісно, були як і позитивні, так і негативні. Висказувалося все, я зрозумів, як поводяться ці люди себе, які користуються цією наркоманією. Як це запобігти цьому, що не потрібно вестися на різні запропонування. Що ще? Дуже сподобалася зборка автомата, зборка пістолета, розборка пістолета. Так, стараюсь вести здоровий спосіб життя. Так, футбол там буває. Тренування ходжу, що там, плавання таке. Фільм зачіпає важливі теми на даний момент, і я думаю, що це досить корисно було для нас. Незважаючи на те, що не всі це сприйняли, але, напевно, багатьом це було потрібно. Це досить корисно нагадувати про такі проблеми людям, оскільки це досить важлива проблема, особливо в нашому суспільстві, тому час від часу про це треба нагадувати. На завершення зустрічі правоохоронці ознайомили першокурсників з навичками розбирання та збирання табельної зброї та надали можливість самим спробувати повправлятися у цьому. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ. А на Яремчанщині затримано підозрюваного у заподіянні смертельних тілесних ушкоджень місцевому мешканцеві. Вчинення тяжкого злочину інкримінується 28-річному жителеві селища Ворохти. Подробиці дивіться далі. Днями в одній з ворохтянських квартир виявили мертвим її 28-річного господаря. Як з'ясували працівники слідчо-оперативної групи міліції, які негайно прибули на місце події, потерпілий напередодні увечері гостював у сусіда однолітка. Під час застілля між чоловіками виник конфлікт. З'ясувати стосунки ворохтянці вийшли на подвір'я будинку, де суперечка переросла у бійку. Сильнішим виявився господар помешкання, у якому перед цим чоловіки разом розпивали алкогольні напої. Після сутички його гість з допомогою іншого сусіда, який був свідком бійки, пішов додому та ліг у ліжко. Вранці матір побитого виявила його мертвим. За попередніми висновками експертів, причиною смерті стали травми голови. Виїздом на місце події встановлено було ряд тілесних ушкоджень на обличчі та грудній клітині, після чого було прийнято рішення про внесення відомостей в єдиний реєстр за кваліфікацію тяжкі тілесні ушкодження, що притягнули до смерті. Це стаття 121, частина 2.
За такі дії передбачається покарання у вигляді ув'язнення терміном від 7 до 10 років. Зараз вирішується питання про обрання підозрюваному міри запобіжного заходу тримання під вартою. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал «Раї». Ваш син у в'язниці. Таку фразу зазвичай використовують телефонні аферисти. Далі, як пощастить. Хто повірить у таку версію, бандити продовжують брехати. Кінцева мета – виманити якомога більше коштів. З такої фрази розпочався й один із телефонних дзвінків до нашої колеги, журналістки Марини Максимів. Спочатку була смс із текстом «Мамуля, спасі мене», а згодом і телефонний дзвінок. Незнайомий чоловік, що відрекомендувався як Олександр Кузнєцов, повідомив: «Ваш син у міліції. Він побив іншого хлопця. Потерпілий готовий забрати заяву, в чому він, слідчий, зацікавлений. Ціна питання – 5 тисяч гривень. Чоловік вдало розігрував свою жертву, яку, як вважав, спіймав на гачок. Зараз я вийду з кабінету. Вирішила не те, що розважитися, а просто допомогти міліції знайти цих зловмисників. Тобто я пішла на так звану гру, я витратила багато часу, багато нервів, але я сподіваюся, не даремно. А поки так званий Олександр думав, що обманює Марину, журналіст сама його розігрувала. Заявила, що вона старша жінка і не може самостійно переказати гроші на вказаний рахунок. І поступово вигадувала усе нові і нові подробиці зникнення дітей, яких у Марини Максимів поки що немає. Він казав, що син трохи побитий, але з ним усе добре. І я думаю, цікаво, що ж він скаже, якщо я скажу, що разом з сином була і донька. Була така величезна пауза. І він сказав: донька теж нормально, вона сидить поруч із сином. Журналіст витратила чимало часу, відповідаючи на наполегливі дзвінки афериста. Натомість вирушаємо у Коломийський міськвідділ міліції. Тут Марина Максимів написала заяву і розповіла усі деталі. Слідчий натомість пообіцяв, що зробить усе можливе. Щоправда, що саме та коли, не уточнив, посилаючись на таємницю слідства. Спішити нема туди, діти під нагляд. У міліції нам розповіли, що в усіх випадках зловмисники користуються одним перевіреним способом. Розповідають про неіснуючі неприємності, у які нібито потрапили рідні, та пропонують вирішити усі проблеми за певну суму. Граючись на людських почуттях, аферисти виманюють тисячі гривень. Перш за все запитайте особи, яка представилась співробітником органів внутрішніх справ, його звання, прізвище і за яких обставин був затриманий ваш родич, в якому підрозділі міліції він зараз знаходиться. Попросіть передати трубку затриманому, задайте питання, відповіді, на які знаєте тільки ви та він. Якщо вам не дали можливості поспілкуватися, запропонуйте міліціонеру передзвонити вам через деякий час для того, щоб у вас була можливість зібрати необхідну суму. Негайно зв'яжіться з нібито затриманим родичем або з тими людьми, які могли б бути поруч із ним, та спробуйте з'ясувати, чи відповідає дійсності отримана вами інформація. Зателефонуйте на телефонну лінію 102 до міськвідділу міліції та уточніть, чи дійсно ваш родич був затриманий. З часу першого дзвінка минуло більше тижня, але телефон афериста досі увімкнений. Алло. Олександр Сергійович Кузнєцов. Його немає такого. Немає такого, так? А чому ви тоді за його номером телефону, ви якось у нього телефон позичили чи як? Жінка, да я не знаю, але що робити. За даним фактом, звітують міліціянти, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Телефон афериста досі увімкнений. Здається, так званий слідчий упевнений у своїй безкарності. Натомість реальних слідчих ми попереджаємо. За ходом справи будемо слідкувати. Днями на свою малу батьківщину із концертною програмою завітала Тіна Кароль. Ще задовго до початку концерту співачка обіцяла здивувати франківську публіку. Тож, наскільки їй це вдалося і чим співачка вразила публіку, бачила Надія Пилип. 22 квітня в обласному музично-драматичному театрі відбувся концерт «Тіни Кароль». Не просто концерт, а унікальне шоу – музичний спектакль під назвою «Я все ще люблю», котре співачка презентувала в своєму рідному Івано-Франківську. Я пам'ятаю, як ти співала маленьку дівчинку. Сьогодні тут на цій сцені все одно є маленька дівчинка. Відомі композиції співачки набули абсолютно іншого звучання, нового, глибокодушевного трактування та манери виконання. Унікальною особливістю дійства стали пронизливі монологи співачки у вигляді власної поезії та віршів.
Как я смеялась в миг, когда любому падать пеплом в ноги, как я держалась за тебя, рифмуя музыку и слоги. Но пение легкое мое остыло, повзрослело и ничего не позабыло. И помню, как тебя любила. Шоу «Тіни Кароль» – це симбіоз драйву, витонченої лірики, унікальної сценографії, живої взаємодії з публікою та неординарних хореографічних постановок за участю шоу-балету. Концертна програма «Я все ще люблю» не залишила байдужим жодного з присутніх. Вона показує весь свій такий душевний стан, який вона зараз відчуває, мабуть. Ну, це спогади про свого чоловіка і така душевна криза. Ну, і людина ділиться з цим, а ми сприймаємо, відчуваємо і з нею переживаємо, і насолоджуємося її творчістю. Одне із мінусів – це, що дуже багато композицій російською мовою для мене. Угу. Ну, я дуже принципово до цього ставлюся. Але, як сказати, при такому голосі, мені здається, що не потрібно за будь-який текст з таким голосом, він все одно звучить ідеально. Ще я вперше на концерті, задоволена. Дуже гарно, різноманітно і стримано, жіночно і одночасно дуже сексуально. Впродовж всієї шоу-програми співачка з непідробною щирістю та теплотою легко та невимушено спілкувалася з публікою, намагаючись подарувати краплинку уваги кожному. Надія Пилип, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». Це був огляд головних подій на Прикарпатті за минулі вихідні і перший день нового тижня. А вже за мить, одразу після рекламної паузи, на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Новини України». Зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. На Луганщині невідомі підірвали залізницю, є потерпілі. Інцидент трапився на окупованій терористами території так званої ЛНР. Вибух пролунав на перегоні станції Шепилове-Сентянівка під час руху двох маневрових тепловозів. Один з них зійшов з рейок, поранені двоє залізничників, одного з них госпіталізували, другому надали медичну допомогу на місці. Вже розпочали досудове слідство за ознаками диверсії. Близько сотні власників собак та зоозахисників пікетували Міністерство внутрішніх справ, вимагали належного реагування на жорстоке винищення безпритульних тварин у місті. Від міністерства прийшлися маршем життя до адміністрації президента. Активісти наголошують, що у Києві почастішали випадки масового отруєння стерилізованих та чіпованих собак та активізувались догхантери. Натомість міліція, кажуть, відмовляється фіксувати випадки вбивств і порушувати кримінальні справи. Нагадаю, нещодавно на Київщині невідомі спалили притулок для тварин. Живцем згоріли 70 собак. Петро Порошенко проінспектував українських військових. Президент України перебуває з візитом на Миколаївщині. Там він узяв участь у тактичних навчаннях у Широкому Лану. Разом з начальником Генштабу та секретарем РНБО Олександром Турчиновим Порошенко інспектував дії 95-ї та 79-ї окремих аеромобільних бригад ТОШ «Верховний». Головнокомандувач оцінив роботу артилерії та потужності авіації. Військові також продемонстрували Порошенку легенду зі знищення підрозділів бандформувань. Для цього їм потрібно було взяти переправу на іншому березі ріки Березань. Також президент посидів за кермом броньовика «Спартан».
Дізнаватися про подальший перебіг подій на Прикарпатті і загалом в Україні ви також можете на нашому сайті та з інформаційних програм на Радіо Раї. І, звичайно ж, не забувайте регулярно дивитися новини регіону на нашому телеканалі. Прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить!